і знову про воду, а вірніше про її відсутність. Кілька вулиць мікрорайону Восточний без води вже четвертий місяць. Не допомогли чисельні звернення до міського водоканалу, та й влада не дуже допомогла. Неля Штепа приїжджала, сказала, все буде, ми ж тут були, все буде, все нормально, і вдруг на тебе. Приїхали з такою насмішкою, забрали кусок труби і сказали, все, більше у вас води не буде. Меня вот за 8 лет колонка включалась, она же должна включаться при холодной атмосфере хотя бы давление. 3 или 4 раза за 8 лет колонка того сама включалась. У цьому місці трубу прорвало років 15 тому. З тих пір мешканці вулиці Курортної, вулиць Лівобережна та Широка, провулків Лівобережного Широкого та Красний Пахар, усього більше 200 приватних будинків, мають неабиякий клопіт з водою, а вірніше з її відсутністю. Людям приходиться воду брати з ями, де стався порив водогону. От ці всі люди беруть там воду, в ямі, де тече питьова вода, товариші. Ну, це мислимо. У людей нет во дворах воды, там течет вода, люди ведрами носят воду. До каких пор это все будет продолжаться? А у нас же машинка, и дети, нам постирать, обстирать, покупать, помыть, попить, поесть, воды, чаю согреть. У нас нет воды. Відчай людей дійшов краю, коли з тієї ями прийшлося діставати стареньку сусідку. Розповідають, що таких випадків було кілька. Ну, бабушка, 82 года. Пенсионерка, да, уже. Бабушка. Вот это при мне она там воду набирает, вот там вот этот порыв, и с этого порыва она набирала воду, и она туда упала. Я лично ее вытаскивал. В общем, если не будет воды в ближайшее время людям, я буду кругом звонить. Вам позвонила, я буду кругом звонить. И в Интер, и 1+1, и критическую точку. Я везде, мне уже надоело. Такой бардак.